Історично склалося так, що раніше це була окраїна міста Ужгорода. Тут знаходився ромський табір, дуже багаточисленний ромський табір. Тут проживало багато сімей, звичайно, були діти. І коли свого часу постало питання про навчання цих дітей, то знайшли дуже вдалий вихід із ситуації. Прямо в таборі руками ромів побудувати приміщення школи. Тоді це було всього лише 3 класи. Уряд Масарика допоміг грошима, і в 1926 році, напередодні католицького Різдва, 22 грудня, відкрилася школа. Історично склалося так, що тут навчалися ромські діти. Ну, але потім історично же склалося так, що тут були і змішані шлюби, діти від змішаних шлюбів, і українські діти, і один час це була школа номер 6. А зараз це заклад, де за загальнодержавними програмами на українській мові ведеться викладання. Але роми приводять сюди своїх дітей, внуків. І передається з покоління в покоління бажання саме тут. Вони називають її «наша школа». У нас не набирають за національністю дітей. Приходять діти за бажанням батьків, за заявою батьків будь-якої національності. Ми не відслідковуємо, в принципі, хто до якої нації відноситься. Школа раніше називалася Ужгородська загальноосвітня школа 1-2 ступенів, номер 14. З цього навчального року, десь з листопада місяця, ми перейменовані. У нас змінений статут, у нас змінена назва школи. Ми називаємося Ужгородська гімназія номер 14. У нас уже 10 років поспіль проводиться навчальна практика з соціальною підтримкою, якщо правильно це називати. Для дітей ми його називаємо коротколітній табір, де діти 2 тижні мають змогу на базі школи, 30 дітей, вчитися, гратися, експериментувати, проводити інтерактивні заняття, ходити з екскурсіями в різні заклади міста, музеї, навіть виїзні екскурсії у нас бували, коли ми їхали за межі міста. Ми можемо сходити з ними на екскурсію в ліс, ми можемо спостерігати за природою, ми можемо розвивати їхні таланти в малюванні, в спортивних іграх. Дуже часто наші табори йдуть за бажаннями дітей. На протязі року ми їх питаємо, що ви хочете бачити в вашому літньому таборі. І вони нам кажуть. Тепер беремо всі. Біла фарба. Біла фарба. Так, і малюємо. Одну крапочку поставили, де хочемо. Другу крапочку поставили, третю. Де хочемо, де маєте собі бажання. 3 крапки поставити. Та хоч 8 може. Є? О, робимо молодець, все. Не розтягуємо, просто малюємо точечки. До цієї крапочки прикладуємо кісточку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Получається ніби квітка. Ні, дивися. Раз приклав, два приклав, три приклав, 4, 5, 6, 7. Бачиш? Раз, два, три, 4, 5. Це завдання перш за все, щоб узнати психотип дитини. Це що він є дитини коли. Це не останнє червоні. Квіти мають мати що? Стебло. Стебло. От зараз ми малюємо стебло. Побачимо, як наші дитини будуть розглядати у нас. Бачите? От ваші картини були, глядають вранці ось так. Так, давай Ваніну картину. Ваніна більш не суха. Дивіться, як воно ваші роботи, як виглядають у рамочках. Правда, гарно? Гарно, так. Так, тепер беремо другу картину. Віталік, показуй нам наше художество. Що ж ми намалювали? Дивіться. У рамці зовсім інший вигляд має, правда? Так, ліпше. І що ви можете сказати про ту картину? Ні, про ті картини показую. Це робота психолога, але... Експертний квадрат. Більшість з вас, дивіться, чому... Який квадрат? Ранньосвітній квадрат Малевича.
Більшість з вас. Для першого, щоб узнати психотип дитини, що вона думає, що в неї в душі, які в неї переживання, вона малює інтуїтивно. Тут немає якоїсь певної технології, щоб от то маєте вималювати. Як відчуваєш, так і малюєш. У учителя або наставник він просто показує зірець. Як би то мало бути. А дитина вже сама собі підбирає кольори, сама підбирає собі розміщення певних предметів, як воно має бути, що воно має бути. Це один із варіантів, якби, ну, релаксації, відпочинку дитини. Другий варіант, ми можемо узнати, що від неї чекати, як правильно, або вчителям, або психологам, як правильно потім працювати з цією дитиною, що ми всі знаємо, що ці діти, кожна дитина різна, не всі вони однакові. І для певних дітей треба якийсь певний підхід, щоб вони були, трималися в колективі, щоб не було потім ніяких конфліктних ситуацій, адже ми стараємося всі жити в мирі, в злагоді. Сьогодні вони малювали цей перший раз. Тому що це є новинка зараз у нашій школі, і справилися вони дуже добре. Я, чесно кажучи, я чекав не такого результату. Вони мене от сьогодні дійсно приємно вразили, тому що вони проявили перш за все активність, а друге, ну, певні вже знання, які вже вони тут здобули, і я приємно вражений. Всі роботи будуть виставлені на виставці без підпису. Кожна дитина узнає свою роботу і буде потім показувати, бачимо, це я намалював, а то я намалював, то Мартін намалював, то Віталік намалював. Ну, це не є дух змагання, це просто самовираження. Діти для табору пропонуються класними керівниками. Перебування в таборі – це нагорода. Це мотивація для гарного відвідування навчання, для гарного навчання, для успіхів у навчанні, для хорошої дисципліни. Діти хочуть бути в таборі. Просяться, підходять, і відповідь завжди одна, без питань. Якщо ваша дитина щодня в школі, якщо вона гарно вчиться, ми візьмемо цю дитину. Амен піразаден рулагеріс, амен байна заде без хутькерас, круцінкерас без керазаріатки аде. А кецу мату аде піразаден рулагеріс? Штарберш. Prezeka manga de te pinen andro škola. Užara sejlo čom te pinen andro lageris. Te učinen pes te pisinen te genen. Braver, peš kam upale damen andro lageris. Назва нашого табору «Хай сонцю і квітам сміхаються діти» і «З Україною в серці». Ми включили різні майстер-класи, спортивні естафети, екскурсії. Дітям цікаво, вони хочуть ходити в наш табір, їм подобається. Навчилися багато нових флешмобів, як на українській мові, так і на англійській мові. Вони танцюють і коментують, і озвучують, і грають, і інсценізують. Їм у нас цікаво. Є в нас такий гурток, як «Експерименти». Його проводить наш біолог Віктор Володимирович. Молодий, дуже хороший, вжатий аспірант біологічного факультету. Візьмемо трохи соди, насиплемо на землю і оцет. Ми маємо трохи оцту і маємо трохи соди. Якщо ми дамо, що буде? Булькати. Почне шипіти, правильно? Що після цього робиться? Шипучки. А що виділяється? Вуглекислий газ, такий самий, який ми видихаємо. Досить. Худе, Людко, худе. Томі. Так, перевертаємо м'ячик ви. І помалі висипаємо все, що є в шарику. Клас. Що відбувається? Йохой! Здарав! Надувайте шарик. А чого він надувається? Бо там воздух утворюється, там утворюється вуглекислий газ. Воно шипить, утворюється газ, і помалі шарики в нас надуваються. Ти не дуже
Мама, сама це їх береде. Кожен день у нас присвячений якомусь виду діяльності. День музики, день квітів, день віночків. Сьогодні так вийшло, що в нас день допомоги книзі. Ми стараємося виховати бережливе ставлення до книги, до підручників, щоб влітку вони також не забували і читати. Це у нас книжкова лікарня. Ми лікуємо сьогодні книжки, які потрапили за рік навчання. Ми їх підліковуємо. Клеєм гарячим ми особо важких пацієнтів лікуємо. Такі легенькі, діти наші працюють, будуть краще цінити книжки, не будуть їх рвати. Коли побачиш, що яка то праця, щоб все встановити до нормального вигляду книжок, щоб можна було ними користуватись. А ми ще тут розробляємо. Ну, давай ту книжечку ще сюди, ми доклеїмо. Ми клеїмо книжки з цієї школи, не тільки там певного класу. Ми збираємо інформацію, моніторимо, що діти хочуть бачити цього року в таборі. Якщо вони хочуть показувати нам свої ромські традиції, був у нас 2 роки тому такий табір, називався «Ром, я ром», то або самоідентифікація, то вони нам показували, що таке ромське весілля, які традиції святкування ромських днів народжень, як вони один до одного ходять в гості, або як вони щось святкують, або як вони спілкуються. Ромські танці вчили наших вчителів, вони вчили танцювати ромські танці. І це був супертабір. Було таке, що вони хотіли показувати манталантос, ми талановиті. Теж у нас проходив такий табір. Був у нас табір, коли вони захотіли психологічно самовизначатися, свій темперамент визначати, тести психологічні проводити. І в нас запрошувалися психологи зі Львова. Теж був супер табір. А зараз вони захотіли, ми виховуємо патріотів, вони захотіли провести табір з Україною в серці. Подадіве последно дивися за Агілевське, мені прикрама Сандровеш, керама са гернал репетиції, ме палікера Оксана Ванина, кай мені Леандр Лагерс. Миш. Ванина на сам дош класка. А ко то да дивися вас? Колобок. Колобок. А пред зека тук пеле колобок. Ха. А правер беш каме спала тавен. Ха. Палікера Мартин Токей кай. Динамен възможно стеген Андро. Andro muzej, kaj kerdam angelitni tabir, kaj... Andro muzej sodja, dikla tu mangi vakerađu, Andro muzej, vada se... No, diklam anaconda, tiladu je še rengro. Diklam sap, krokodil, diklam sapen, diklam... A interesno tu ke sas? Piranja, diklam, meng sa, interesno. A praver baš pala, kam je stala? Aha, meng fed, meng sa. Su praver baš kame zove mi je, ne ivora svoje me. Da. Svoj. Ha, svojila. Me je što se opali. Pa li kada meni tenkvika i kada meni laheris. A meni se sako djeze sa nasan drava škoro čove peskan telefona. A de bajnina za meni sa pesa. Ode se da meni kvez, bajna has pes. Pa li špirkira has. Sama spri kaj finđite krendelo. Ode hučarnja. A da baš mište sa stepro ka baš mi je mište. Fede.